у Хмельницькому завершили опалювальний сезон. Проте не для усіх, які об'єкти залишились теплом. Чистий четвер на хмельницьких кладовищах. Хто і як прибирає цвинтарі – до поминальних днів у тергромаді. Безкоштовно навчають шиттю. Як жінок навчають професії швачки? І хто може записатися на безплатні курси? Місцевий житель Віталій пробує батарею. Чоловік каже, зараз вона холодна. Батареї вчора ще були тепліші, а сьогодні зранку пробував, вже холодні. Буде холодно, будемо вчити обігрівачі грітися. Сьогодні у Хмельницькому завершили опалювальний сезон. Котельні зупиняють подачу тепла до житлових будинків, які обслуговують, розповідає старший майстер однієї з котелень міста Сергій Христофор та пояснює, як відбувається процес зупинки. Саму котельню зупиняє сам оператор, а працівники слюсаря, вони вже перекривають опалення у теплових камерах по житлових будинках, щоб не подавати вже його. Сергій Христофор каже, частково тепло даватимуть у навчальні заклади та лікарню, які обслуговує котельня. По бажанню навчальних закладів ми можемо залишити на них опалення в період подачі гарячої води, так само на лікарні, які ми обслуговуємо. Тобто ось так зараз ми зупинилися, перекриваємо всі житлові будинки, а далі будемо запускатися на подачу гарячої води по графіку. Опалювальний сезон в обласному центрі тривав 161 день. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, зупинили подачу тепла, бо температура повітря 3 доби вища за плюс 8 градусів. Великі котли, які забезпечують опалення міста в опалювальний сезон, вже вимкнені. І наразі навчальні заклади і медичні заклади в межах потреби підключаються до котлів меншої потужності, які використовуються в міжопалювальний період для підігріву гарячої води. 2 місяці тому котельні почали готуватися до нового опалювального сезону, говорить Василь Новачок. У ході цього підготовки буде замінено більше 5 кілометрів мереж на попередньо ізольовані, відремонтовано десятки котлів, замінено водогрійні котли. Як каже Василь Новачок, наступний опалювальний сезон розпочнуть восени, коли середньодобова температура впаде нижче плюс 8 градусів протягом 3 днів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Житель Давидковець Хмельницької тергромади Микола Вдовін прийшов на кладовище, аби прибрати на могилах родичів. Каже, робить це регулярно. Де великі свята, постійно прибираю. Могил у мене, мабуть, 16 могил є. Ну, бабушка, дядушка, прабабушка, батько, мама. Беру бензопилкою, обкошую, потім збираю, потім землю трошки розпухую, жінка має приїхати цвіти посадити. Чистоту на кладовищі, каже чоловік, наводять комунальники. Машина, трактор, 2 машини прибирають сюди і дивляться тут я наглядач. Ну, вроді би населення Давидки не обіжається. Працівники міської ритуальної служби всього обслуговують 28 цвинтарів, каже її начальник Сергій Бортник. Усі їх повинні прибрати до поминальних днів. Наше комунальне підприємство обслуговує 16 кладовищ – це місто, яке належить місту Хмельницький, та 12 кладовищ – ОТГ. Це села, які закріплені за нашим комунальним підприємством. Аби все встигнути, роботи розпочинають із настанням тепла. Кількість сніг сходить, більш-менш нормальні погодні умови, і ми починаємо готувати кладовища, зачищати, вивозити сміття з кладовищ до провідної неділі, також завезення землі, щоб люди могили підсипали, завезення води на кладовищах, де немає. Погодні умови впливають на якість та швидкість прибирання цвинтарів, говорить Сергій Бортник. Цього року у нас з погодніми умовами трохи біда, оскільки затяжна весна, дощі, є такі кладовища, куди ми не можемо заїхати своєю комунальною технікою, а якщо і заїдемо, то не можемо виїхати вже звідти, тому цього року у нас погодні умови трохи підвели. За словами Сергія Бортника, жителі громади на кладовищах стали більше використовувати живих квітів замість штучних та просить не забувати про могили рідних і приходити їх прибирати. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Фахівці обласного серцево-судинного центру проведуть другий етап операції з ендопротезування аорти. Таке хірургічне втручання шляхом невеликого проколу на Хмельниччині проводять вперше. Про це розповів директор обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца. За його словами, перший етап цієї реконструкції аорти провели 25 березня 72-річному чоловіку. Ми провели вперше в Хмельницькій області ендопротезування аорти. Ендо означає, що це виконана операція ендоваскулярна. Всередині судини. Тобто ми до того моменту ці операції виконували лише з традиційного доступу, з розрізом. Цей вид операції, новий, який ми застосували для пацієнта, він виконується ендоваскулярно, коли через просвіт судини всередину аорти вводимо стент, так, стенд-систему, пристрій металевий у вигляді пружинки умовної, так, на який ззовні одягнений протез з синтетичного матеріалу, а саме з гортексу, який робить судину цілісною в той ділянці, де воно розірвалося. Тобто він замінює внутрішню поверхню судини на цій ділянці. Протезування аорти, яке раніше тривало 10-12 годин, виконали за неповних 2 години, розповідає Андрій Кланца. Пацієнт не має великого розрізу, через 2-3 дні після операції може спокійно виписуватись додому, відновлений і фактично без великої операції. У цього пацієнта планується ще один етап реконструкції аорти іншого відділу, і він буде до нього застосований також, подібна технологія. Ми плануємо їх точно продовжувати, будемо сподіватися, що держава буде знайде можливість купувати ці протези для наших пацієнтів, щоб ми могли їх там на тих кілька пацієнтів, яких виникає це протягом року такі проблеми, щоб ми могли безкоштовно їм імплантувати, тому що це дуже дороговартісний пристрій і для пересічного громадянина практично непідйомний. Поки що ми не знаємо, чи буде держава їх купувати. На цього року ні. Олена Вербицька безкоштовно навчається шиттю на курсах у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Через повномасштабну війну жінка переїхала із Запорізької області в Хмельницький. Тут, розповідає, вирішила опанувати нову професію. Я з окупованої території, де зараз йде запеклі бої, і тому ми не знаємо, з чим все закінчиться, і планую, можливо, навіть відкрити свою справу. Сьогодні ми дошиваємо фартухи, освоїли, як зробити кишеню, обробити кишеню, як обробити верх. На курсах зараз навчаються 20 жінок за програмою «Швачка», розповідає старша майстер Тетяна Герасимчук. Їх розподілили на 2 групи. Попередньо пройшли теорію дистанційно. Зараз курсантки розпочали практику. Триватиме вона 3 тижні. Починаємо ми від самих простих операцій. Це опановують машинні роботи, ручні роботи. Далі вивчають виготовлення фартуха, постільна білизна є в програмі, обробка основних вузлів і вже закінчують такою заліковою роботою виготовленням спідниці. У межах проєкту «Підтримка економічного розвитку жінок і внутрішньопереміщених осіб в Україні» навчають, зокрема, жінок, які вимушено переїхали із регіонів, де йдуть бойові дії або наближених, розповідає заступниця директора з навчальної роботи Державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» Олена Загородня. Це внутрішньопереміщені особи, це жінки сільської місцевості, це жінки, які мають там проблеми з працевлаштуванням. Сам проєкт був ініційований канадською фундацією економічного розвитку і співпраці Всеукраїнським фондом, благодійним фондом «Горєнія». А відповідно спонсорували в коштах, тобто сама фінансова підтримка, це вже Міністерство міжнародних справ Канади. Після закінчення навчання жінки отримують сертифікат за професією швачка, каже Тетяна Герасимчук. За її словами, виробниче навчання триває 6 годин на день. Матеріали та інструменти закупили в межах проєкту. Це ножиці, це тканина, яка нам потрібна для виготовлення постільної, столової білизни і тканина для спідниць. Усе це було закуплено цією самою благодійною організацією «Горєнія». Підписаний був договір з цією благодійною організацією, де була внесена і оплата наших викладачів. Майстер виробничого навчання Вікторія Григоренко розповідає, навчаються шиттю жінки різного віку. Дуже різна вікова категорія, від 30 до 45 років.
в середньому. Навичок особливих не мали. Єдине, що дехто під час навчання в школі, на уроках праці мали якісь певні початкові навички. Зараз засвоюємо фактично з нуля професію. Така можливість з'явилася, і я вирішила використовуватися. Можливо, я піду працювати далі. Ну, як для себе теж зайве не буде. Адміністраторка Всеукраїнського благодійного фонду «Горєніє» Дар'я Коновалова телефоном розповіла, що проєкт в Україні, крім Хмельницької, діє у 6 областях. В Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Тернопільській, Львівській, Київській областях, наприклад. Визначилася необхідність саме в сфері легкої промисловості, тому що вбачається дуже великий розвиток та необхідність розвитку даної сфери. Дар'я Коновалова каже, донор оплачує витрати в межах проєкту. Жінкам після закінчення навчання допомагають знайти роботу. У нас є партнери, з якими ми взаємодіємо. Це можуть бути і великі, середні, і малі підприємства. Стосовно власної справи, ми також усіх бажаючих навчаємо. Це тонкощі юридичної сфери, тонкощі бухгалтерського обліку, це маркетингова складова. Дар'я Коновалова каже, що такий проєкт діятиме до кінця 2024 року. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілий називає екскурсію для Суспільного Хмельницький ексклюзивною, оскільки туристи ще не відвідували цієї частини фортеці. На 15-метровій глибині відкривається доступ до найдавнішої частини фортеці, розповідає гід. Ми з вами побуваємо там, де ще не була нога туриста, тому що буквально недавно ми розчистили наші підземелля, і сьогодні ми з вами підемо вниз, спустимося більше, ніж на 15 метрів від сучасної денної поверхні. Найнижчу частину фортеці у 17 столітті засипали землею і камінням для її укріплення, говорить Олег Погорілець. Все це було засипано ще в 17 столітті, і для того, щоб фортеця була більш міцніша проти ядер ворожих. Ми з вами бачимо скелет фортеці. Якщо зовні ми бачимо м'язи, то ось тут це скелет, на якому тримається вся фортеця. І ось саме це ми хочемо показати нашим відвідувачам в сезоні 2023. За словами Олега Погорільця, на 13-метровій глибині археологи відкопали браму 14-15 століття. Ми з вами знаходимося в Барбакані, місце, де раніше був в'їзд фортецю. І ми можемо побачити ось тут спеціальні пази в стіні, коли рішітка, яка була зверху, грати або герса, падала, коли ворог раптово нападав. Пізніше було прибудовано до нього в 16 столітті бастіон, і в'їзд було перенесено. Але ось саме це місце є унікальне тим, що таких споруд буквально залишилося в Україні одиниці, тому що це період 14-15 століть. Східний бастіон розташовувався на 3 поверхах і налічував 150 бійниць, розповідає Олег Погорілець. Ми з вами знаходимося в східному бастіоні. Це фортифікація, яка прикривала всі практично точки сходу доступу до фортеці. Могли стріляти зразу 150 вистрілів. Але саме цікаве, що дійсно ми з вами знаходимося на найнижчій точці. Це більше 15 метрів від поверхні, яка над нами. Оце величезне склепіння. Фортифікації Барбакан і бастіон були збудовані в 14-16 століттях. Фортеця розвивалася, набирала м'язів і відповідно збільшувала свою потужність проти ворога. Так ось все це ми можемо прослідити, побачити і навіть доторкнутися до цієї історії розвитку фортеці саме в Меджибіському замку. За словами Олега Погорільця, у 2022 році фортецю відвідало 20 тисяч туристів. У попередні роки в середньому відвідуваність була 50 тисяч на рік. Туристичний сезон 2023 року у Меджибіській фортеці відкрили з 22 квітня. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.